Перекрыть дорожное направление в Сватовском районе. Такое предложение вынес общественный совет, который работает при местном отделе нацполиции. Активисты настаивают, стихийная дорога, образованная на месте демонтированного железнодорожного пути, несет угрозу транспорту. Общественный совет при Сватовском отделе нацполиции работает 2 месяца. В его состав вошли 24 представителя общественных организаций и активисты района. Свои задачи считают озвучивать перед силовиками существующие проблемы и контролировать их решения. На втором заседании большую часть времени посвятили внутренне перемещенным лицам и проблемам с выплатой пособий. Также назвали еще одну давнюю головную боль местных жителей. Також руйнується залізнична колія. Ми звертаємося до голови Сватівської національної поліції з питанням перекрити цей напрямок або вжити заходи працівникам залізниці в перекритті і взяття під контроль цієї дороги. Вони її можуть використовувати як технологічну дорогу, але використовувати як загальну транспортну мережу. На нашу думку, це недоцільно. Кроме этого, активисты озвучили жалобу сватовчан на работу бывшего МРЕО. Є жалоби населення з приводу того, що при здачі іспитів по правилам дорожнього руху спостерігається корупційна складова. Тому ми звертаємося до голови терцентру з пропозицією включити як спостережну комісію представників громадської ради, які будуть присутні під час здачі іспитів. Также общественники предложили отделу нацполиции включить членов совета в группы патрулирования по городу. Юлія Щербак, Подія.